Скажи, пожалуйста, вот это, там эти простыни, покрывало? Это когда люди заселяются, они получают гигиенический набор, куда входит и постельная подушка, и одеяло. Понад півсотні переселенців отримають безкоштовне житло. У Херсоні здали в експлуатацію ще один гуртожиток для внутрішньо переміщених осіб. Це вже третій об'єкт, відремонтований міською владою в рамках спільного з Європейським Союзом проєкту. В першу чергу, звичайно ж, заселяли тих, хто не в змозі знімати житло самостійно. Це сім'ї, які мають одну або дві пільгові категорії у своєму складі. Відремонтовано всього 16 кімнат. Всього тут планується розселити 50 чоловік. В зависимості від площі кімнат, це розміщення либо двох, либо чотирьох. В першу чергу будемо заселяти сім'ї, які по своєму статусу мають дві і більше льготних категорій. Наприклад, це многодітна сім'я, є дитина-інвалід або взрослий інвалід. Вот, мать-одиночка, у якої, наприклад, ще під опікою дитина-сирота. Ось так донедавна виглядав перший поверх приміщення, що за адресою вулиця Поповича, 15. Обшарпані стіни, відсутні система опалення та каналізація. Коридор – це якраз перший, де ми зараз знаходимося. Вот это комнаты первого этажа. Каналізація в своє время була, але вже нічого не существувало. Сьогодні ситуація змінилась до невпізнаності. Перший поверх суттєво відрізняється навіть від інших трьох у цьому гуртожитку. Металопластикові вікна, сучасний ремонт, нові електроплити на кухні, нові пральні машини, холодильники, гаряча вода у душових. Ремонт старого гуртожитку профінансував Євросоюз. 10% – фінансування з міського бюджету. Ми відкриваємо третій гуртожиток, який спільно з європейськими спільнотою відремонтовано за кошти і міської ради, і європейської громади для того, щоб забезпечити комфортне життя, ну, наскільки це можна казати, комфортне життя нашим переселенцям. Але, судячи з того, що ми сьогодні презентуємо, це повністю відремонтоване обладнання меблями, там, гігієнічними там, тими засобами приміщення, це туалетні кімнати, душові, це кухні, обладнані холодильниками, пральними машинами. Саме на цей гуртожиток використано майже 3 мільйони гривень на порядка 900 квадратних метрів загальної площі. Перша сім'я вже трохи обжилась на новому місці. Пані Галина, її батьки, чоловік. Вік та двоє діток. В Херсон вони втекли від війни з окупованої Луганщини. Понад 3 роки родина знімала квартиру, але врешті-решт отримала соціальне житло. Якщо сподобається Херсоні, залишайтесь, ми раді. Вже сподобалось, мабуть, ми залишимося. Визначайтесь. Тому дуже дякуємо, дуже добре. Я розумію, що це, можливо, не таке впорядковане, але намагаємося зробити, щоб більш-менш комфортно. Це для життя є, все дуже зручно. Велика родина отримала 2 кімнати у гуртожитку. Жінка відзначає, була приємно здивована, коли побачила не лише голі стіни, а й меблі та предмети першої необхідності. Все хорошо у нас здесь було в місті, ми трудоустроилися і живемо, дітки ходять в школу, но було дуже дорого снимать жилье. И немножко была такая, знаете, осадок на душе того, что там осталось свое жилье, оно было, в принципе, 3-комнатная квартира, еще была у нас и дача, и все так было здорово. И когда ты живешь, и, в принципе, арендовали, и хороший человек нам, да, квартиру сдавал. Но ты каждый раз понимаешь о том, что ты здесь временно, что в любой момент тебя могут попросить, и в любой момент тебе нужно будет что-то искать. И когда предложили вот общежитие, да, на более-менее постоянной основе, ну, это хотя бы заключен будет договор, да, и я понимаю, что я здесь могу оставаться до того момента, пока мне не захочется отсюда уехать. При том, что вы увидели, что все оборудовано здесь, есть и техника вся бытовая, и мебель нам предоставили, и ремонт идеальный. Ну, остається сказати тільки огромне спасибо місту і проєкту, який реалізував це все. На виділені кошти і на 2-му поверсі вдалося відремонтувати коридор, а також кімнати загального користування. Окрім того, на літній період у цьому гуртожитку зарезервували 4 кімнати для абітурієнтів, які приїжджають із Криму та Сходу та мають бажання вступити до херсонських вузів. Є, хто приїжджає із Криму, з Донецької, Луганської області, просто поступати. Вот. І їм треба... Допустим, и абитуриент, он приезжает обычно не один, кто-то на 2 дня, кто-то на неделю. Остановиться и где-то переночевать, поселиться. Мы подстраховались и благодарны и членам исполкома, что это утвердили. Есть резерв 4 комнаты, на которых можно вот в этом плане использовать. Кімнати надаються переселенцям на тимчасовій основі безкоштовно, з можливістю подальшого подовження терміну. Сплачувати пожильці будуть лише за комунальні послуги. По закінченню проєкту міська влада сподівається на подальшу співпрацю з Європейським Союзом, аби життя переселенців було хоч трохи простішим та комфортнішим. Віра Підлісна, Вадим Коробов, телеканал «Херсон Плюс».